Доброго вечора. Вітаю всіх на нашому ефірі. Для початку давайте кожен з вас напише, хто з якої точки України, можливо, навіть Європи, приєднався сьогодні до нас до ефіру. Також я хочу нагадати, і щоб ви нагадали всі у своїх чатах, що буквально через хвилинку-дві ми вже будемо переходити до нашої теми ефіру. А поки ви всі пишете, я трішки розкажу про себе, так як впевнена, на нашому ефірі є новачки, і вони не знають мене. Лідери, звісно, ті, які вже раніше з нами працюють, чули, знають, хто я, а з новачками я хочу познайомитися. Також я ще би хотіла, щоб всі, хто приєднався до нашого ефіру, написали, на якому зараз вони знаходяться статусі. Буде, звісно, легше з вами працювати. І наша тема, в принципі, звучить не тільки для лідерів, а я більше б навіть схилялася саме для новачків. Отож, спочатку представлюся, хто я, звідки я і на якому я статусі. Я з Рівненщини, впевнена, ви всі чули, тунель кохання Клевень, тут я проживаю. Звати мене Ірина Лабутіна, я в компанії працюю вже більше 10 років, знаходжуся на статусі національного директора. І ви знаєте, за ці 10 років роботи в компанії в мене життя перевернулося не на 180 градусів, а напевно на всіх 360. Тому що до цього я була закомплексована, не впевнена в собі, ось, а тут, розумієте, дуже змінюється мислення, і ти на все дивишся зовсім по-іншому. За період роботи в компанії я стала власником 4 автомобілів, тобто я виконала 4 автопрограми. Повірте, це дуже велике досягнення, і без саме якраз ціль і планувань щоденної роботи не мала би я цього результату. Також до джерелі я мала і кредити, і борги, і це все я покрила, скажімо, працюючи саме в компанії. Також до компанії я ніколи не відпочивала за кордоном. Перший політ літаком був саме в компанії. Тобто, ви розумієте, мрії дитинства, юності, та, напевно, вже навіть і такого старшого віку, вони саме в мене здійснилися, працюючи тут, в компанії Джерелія. Тому слухайте уважно, і хто ще не приєднався, нагадайте ще раз в чатах, бо ми будемо зараз буквально через хвилинку приєднуватися. А поки ще до нас доєднуються, я хочу де нагадати, а більше навіть запросити на грандіозну подію, яка відбудеться 4 квітня, бізнес-форум «Три сили лідера». Дорогі партнери, це дуже потужне навчання саме для наших структур, для того, щоб ви могли масштабуватися, розвиватися, діяти. Повірте, такі навчання, вони дають нам рух вперед. І я навіть будучи на статусі національного директора, я завжди такі події собі вношу в календар, в блокнот. Обов'язково ви теж запишіть, тому що ви як відвідуєте такі заходи, ви починаєте розвиватися. От особисто свого досвіду скажу, я після таких форумів, бізнес-заходів, я швидше починаю рости. Тому що там дають певні кроки, дії, нові знання, і це приносить шалену енергію, результат і розвиток нашого бізнесу. А так як ми всі хочемо рости, масштабувати структури, ми обов'язково повинні відвідувати такі заходи. Тому занесіть собі в календар, хтось в блокнот, 4 квітня, бізнес-форум «Три сили лідера». А зараз ми з вами перейдемо вже до головного, до нашої теми, і трішки проговорю, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. Чому без плану немає росту, 3 напрямки, які будуть давати нам щоденний дохід, як планувати свій день, тиждень, та й навіть період, який мінімальний план дій потрібно виконувати, про делегування і як не вигоріти і залишити в ресурсі. Я завжди говорю, що чіткий план дня – це ключ до результату. Чому так говориться? Тому що, дивіться, коли
взагалі наша тема, от планування, вона не буде фокусуватися виключно для лідерів, тому що от приходять новачки, і вони думають, а нічого, я почну, а вийде, не вийде, як так і буде. Я завжди кажу, що планування потрібно починати з самого початку. Як тільки людина приходить на бізнес, потрібно її вчити цьому. Тому що саме в новачків в них дуже хаотично зроблений день. Вони не знають, вони починають рекрутувати, вони починають продавати. Тобто в цьому всьому вони навчаються. І на все зазвичай в них не вистачає часу. І через певний період часу вони зливаються. Я впевнена, що на нашому ефірі є новачки. Тому, дівчата, хлопці, дайте собі час, дайте собі витримку мінімум 3 місяці, тому що любий результат, любий масштаб, розвиток, бізнес не робиться за один день. Це треба час, впевненість. Ось, і це все згодом відбувається. Я теж не за один день стала лідером, я перед тим казала, що я була закомплексована, я всьому навчалася, я розвивалася. В нашому випадку в нас всіх є підтримка наставників, я цьому всьому навчалася сама. Ось, тому, коли ви починаєте працювати, обов'язково лідери, наставники, коли до вас і приходять новачки, вчіться з ними планувати свій день, щоб вони знали час, коли вони повинні порекрутувати, коли вони повинні там зібрати замовлення. Далі ми з вами проговоримо щоденний план на день, на тиждень, як я це організовую, тому що без планування, повірте, не буде ні росту, ні результату. І зараз ми з вами проговоримо про такі ключові 3 задачі, які повинні виконувати ми щодня. Ну, перш за все, це особистий товарообіг. Чому я написала 60-100 балів? Ну, в першу чергу, я скажу так, я відштовхуюся від наших програм. Всі ми добре знаємо, що в нас є така програма, що якщо ми робимо замовлення на 60 балів разово, ми автоматично маємо знижку 30%, безкоштовну доставку і потім постійну знижку маємо 26%. Дивіться, я завжди на цьому акцентую увагу новачку. Да, я не змушую його одразу робити таке замовлення, але при першому спілкуванні я на цьому дуже акцентую увагу. Що таке 60-100 балів? Ніби кажеться, це дуже багато, а по факту, ну це ж скільки там 2,5 4 тисячі балів. Якщо людина приходить на бізнес, повірте, вони готові це робити, просто їм треба розказати, показати цей шлях, як вони можуть зібрати це замовлення. На початках новачкам, звісно, це дуже складно, вони в це не вірять і навіть розгублюються, як я це маю зробити. В наступних слайдах я розповім, як це можна зробити. Ось, і щоб це не було напряжно, скажімо так, вам для роботи, і взагалі скільки для цього потрібно приділяти часу. Повірте, це не так багато, як ви собі думаєте. Ось, і я завжди кажу, що треба вчитися продукту, треба щиро рекомендувати його, і повірте, цих 60-100 балів ви навіть не помітите, як ви будете збирати набагато більші замовлення. Другим і, мабуть, надважливим для мене це є рекрутинг, тому що рекрутинг – це є розвиток нашого бізнесу, розвиток команди, масштабування. І коли я, наприклад, спілкуюся зі своїми лідерами, так само новачками, я завжди їм кажу, ціль, яка повинна бути на день, це хоча б 1-2 реєстрації. Чому я так говорю? Тому що, дивіться, є люди, які готові працювати виключно тільки з теплим колом, а є такі, які готові з холодним колом. Ви розумієте, тепле коло, людина приходить в середньому по теплому колу десь 70% активації роблять новачки. Холодне коло – це зовсім різна статистика, це приблизно десь 20%. Тому, в принципі, звісно, 1-2 реєстрації – це є мало, але це той мінімум, який ви повинні виконувати. Ось, і принцип саме в рекрутингу буде наша сила росту команди. На що я ще хочу вас звернути увагу, щоб я, коли була новачком, мені про це теж ніхто ніколи не розказував, зараз я це розказую своїм людям. Що коли ви рекрутуєте, не відкидайте тих людей, які просто прийшли до вас на продукт, або продавців.
Коли я навчалася, починала, я рекрутувала тільки на бізнес. Для мене все було, от якщо людина не рекрутує, значить це не моя людина, я з нею не готова працювати. Це неправильно. Тому що потенційно людина прийшла на продукт, вона зараз пробує продукт, вона його протестує, це може бути ваш потенційний бізнес-партнер. Так само людина зараз продає місяць, 2, 5, півроку, рік продає, а далі вона бачить, що з нею прийшли паралельно інші дівчата, вони почали розвиватися. Це теж може її зацікавити. Не опускайте таких людей, а теж з ними тримайте контакт, працюйте. І третя складова є наша, це є навчання. Я якби теж виділяю цю якби одну з категорій, чому потрібно, вона відноситься навіть до основних, через те, що, дивіться, навчання, без навчання в нас не буде нічого. Елементарно просто навіть по продукту. Якщо ви не будете навчатися, ви не зможете донести клієнтам цінність його. Да, ви будете свій досвід, все, але цінність того продукту, які доносяться в нас на ефірах, навчання, як потрібно працювати, це все потрібно постійно оновлювати. Навіть скільки років я вже працюю в компанії, ми постійно навчаємося, тому що онлайн-бізнес, він постійно змінюється. І зараз ми почнемо з самого основного, і це, мабуть, одна з моїх найулюбленіших тем – рекрутинг, основа розвитку бізнесу. І недаремно я виділила таку притчу, що рекрутинг – це не разова дія, це звичка, яка будує великий бізнес. Всі ми прекрасно розуміємо, що від рекрутинга залежить все. От все, в принципі, навіть весь маркетинг, який побудований, без рекрутинга ви його мати не будете. В нас шикарні автобонуси, в нас шикарний житловий бонус, всі подорожі, все це пов'язане саме з рекрутингом. Можливо, людина прийшла на продаж, да, але ви ж розумієте, що вона не буде мати такого росту, як будуть ті люди мати, які будуть рекрутувати. І коли до мене приходить новачок, я завжди його запитую, скільки ти готова часу виділити для роботи онлайн. Тобто це та людина, яка справді прийшла на бізнес. Я не акцентую там на продавцях і на клієнтах, скажімо, навіть ті, які, можливо, хотіли би, але коли я бачу, що людина вже дійсно готова на бізнес, скільки ти готова виділяти часу для роботи? От зазвичай новачки говорять там 3-4 години на день. Я собі це обов'язково фіксую в блокноті, тому що для мене це вже велика галочка і великий плюс. Якщо людина готова працювати в добу хоча б 3-4 години, звісно, це є мало, але мінімум з того, що потрібно. Я розумію те, що 3 години людина може приділяти рекрутингу, а година – це вже на там, навчання чи розвиток, і так, збирання товару. І якщо робити системно, рекрутувати, повірте, ви однозначно будете в день мати 1-2 реєстрації. Повторюся знову, що тепле коло може бути і 1 реєстрація, і ви, якщо ви, в принципі, подивитеся в тиждень, це буде там по теплому колу може бути 7 реєстрацій, по холодному це хоча б мінімум 14. Ось. Але статистика, вона працює, і по ній треба працювати постійно. Що я хочу ще сказати, що нові люди, вони мусять вчитися, тому що якщо вони не будуть себе реалізовувати, не будуть розуміти, як правильно спланувати свій робочий день, вони не будуть рекрутувати. І коли, наприклад, новачок приділяє 3 години, готовий приділяти 3 години роботи там, чи 4, от я з нею чітко проплановую цей робочий свій графік, тому що вона буде розуміти, як краще, і щоб все було не хаотично. І коли ми, наприклад, з нею обговорюємо, ти готова коли працювати? Дивіться, кожна людина, в принципі, знає свій робочий день, тому що це є мама в декреті, це є мама, яка, наприклад, возить дітей шкільного віку. Загалом в нас багато працює мам, але працює дівчата, які на основних роботах, і кожен знає свій графік. Ви можете його організувати самі, але на початках новачки цього дуже не вміють робити, тому я, наприклад, зі своїми новачками це роблю. І
Я по рекрутингу виділяю декілька годин, як чітко це правильно робити. І знаєте, навіть я вранці просинаюся, я знаю, що от мені сьогодні треба сісти порекрутувати, і я собі одразу планую, згадую свій план, або чим відкриваю блокнот, що в мене сьогодні по плану є, і тоді я виділяю час. 3 години одразу сісти я не можу, тому що так в мене не виходить. І таким планом я, в принципі, розказую новачкам. Єдине, що моя величезна порада, коли ви рекрутуєте, зосередьтеся тільки на ньому. Не робіть оце, там в чаті мені написали, я побігла, відповіла, там десь хтось позвав, побігла ще, там хтось позвонив, поговорила, і відтоді з 3 годин рекрутингу у вас вийшло тільки півгодини, тому що у вас не було системності, у вас був хаос. І я ще вам скажу, якось слухала одного з тренерів, і він казав, знаєте, є успішні люди і є неуспішні люди саме в організації свого робочого дня. Тому що от буде у вас 5 годин роботи, і успішні люди, вони ці 5 годин зроблять так і будуть мати такий результат, що їх успіх буде показаний через місяць, 2-3. Неуспішні за цих 5 годин будуть сказати, ой, я стільки робила, а відтоді вона варила борщ, займалася сімейними справами і сиділа, дивилася TikTok. Ну, звісно, в неї результату не буде, тому що вона його не організувала правильно. Ось, тому чому люди успішні? Тому що ми знаємо, як правильно себе організовувати. І моя рекомендація, от, наприклад, якщо ви не можете там сісти підряд 3 години, так як я, порекрутувати, поділіть це на день. Годинку зранку, годинку в день, наприклад, годинку ввечері. Я дуже люблю рекрутувати ввечері, тому що коли ти вранці просинаєшся, от, наприклад, вже коли відправила дитину до школи, ось ти відкриваєш там Інстаграм, Тікток, і ти бачиш, в тебе є вже повідомлення від людей, тому що, в принципі, ти ввечері порекрутувала, і вранці досить часто люди заходять перевірити почту і багато повідомлень. І, мабуть, це один із кращих в мене методів саме рекрутингу ввечері, тому що у мене там дуже багато зацікавлених є. Але коли, наприклад, не всі так можуть, тому я пропоную це поділити. Вранці трошки порекрутували, вдень, ввечері. Але обов'язково не відволікайтесь в той час, коли ви рекрутуєте. Навіть в мене є моменти, коли я сідаю рекрутувати, наприклад, і до мене там дівчата дзвонять, дівчата пишуть. Я півгодини чітко рекрутую, і потім я вже починаю там чи повертаюся в чати, чи набираю по телефону. Якщо думаю, за півгодини там трагедії ніякої не станеться, можуть почекати. Тому це теж дуже є важливим моментом, і тоді не буде розфокусовки і буде системність. Саме основне, що звертаю увагу, що рекрутинг – це накопичувальний ефект. Повірте, якщо ви сьогодні рекрутуєте, завтра не рекрутуєте, післязавтра, ой, десь там годинку посиділи, результату не буде. Це система. І тільки в постійній дії, щоденні дії будуть давати вам результат. Коли ви це робите хаотично, несистемно, ну і тоді, звісно, через 2-3 місяці ви скажете, ой, це бізнес не для мене, в мене нічого не виходить. А це через те, що ви не послухали наставника і не робили це щоденно. Повірте, в кожен лідер ріс так само, але ми працювали щодня. Ми працювали щодня, ми приділяли, можливо, бували моменти, що ми не могли, бо тому що це життя, всякі бувають ситуації. Ми не могли приділити 3 години, ну ми хоча б годинку-дві ми сідали, рекрутували, і через те в нас ми маємо, ну, я, наприклад, маю такі досягнення, чи лідери інших структур досягнули таких результатів. Тому, дівчата, рекрутинг – це, в принципі, 80% нашої роботи. Без рекрутингу у вас не буде нічого. Да, ви можете збирати замовлення, ви будете заробляти на різниці, але величезні чеки, автобонуси, потім премії, це все саме закладено, та відпочинки навіть, подарунки, це все закладено саме в нашому рекрутингу.
Тому організовуйтеся, обирайте метод роботи, який вам подобається. Я теж на цьому зупинюсь секундочку. Я ніколи не переконую дівчат працювати саме тим методом, який, наприклад, комфортний мені, тому що мені це може бути комфортно, їм не зовсім. Я з новачком одразу проговорюю, є тепле коло, по якому ти можеш працювати, є холодне коло. Тепле коло – це твоє оточення близьке, холодне коло, звісно, це вже є соцмережі. Чому ніколи не наполягаю новачків працювати з теплим колом? Тому що я, мабуть, вже колись розказувала, я коли починала працювати в мережевому, я не пішла на тепле коло, я просто злякалася і одразу пішла на холодне. Мені з холодним було б легше. І, в принципі, вся моя структура, я можу вам так сказати, мабуть, 90% це є холодне коло. От. Я розумію, можливо, що це неправильно, але на той час я боялася і мені так було легше. Зараз, звісно, я пояснюю, що ви працюєте із теплим, і з холодним. Соцмережу я теж ніколи не переконую, от в мене там краще в тій соцмережі, ти йди туди. Ні, це все індивідуально. Тому пробуйте і Facebook, і TikTok, і Instagram. Головне, просто робіть щодня. І ви побачите, день не вийде, другий не вийде, третій. 5-й, 6-й, через тиждень у вас підуть результати. Спрацює в рекрутингу, спрацьовує накопичувальний ефект. Повірте, це досвід, це практика і це те, на чому ми побили свої шишки. Наступним ключем нашої з 3 задач це є особисті продажі. Це якби теж основне, але не настільки основне, як рекрутинг. Я вже вам казала, що я націлено більше завжди говорю 60-100 балів, ось через те, що, в принципі, я відштовхуюся завжди від програм. Для новачків на початках це є нереальні цифри, нереальні суми, і вони дуже починають губитися. Вони думають, що для мене це неосяжно, і я не зможу на старті так зібрати замовлення. Звісно, на старті це можливо бути складно, але дайте собі час. Через певний період часу у вас назбираються клієнти, будуть постійні клієнти, будуть клієнти, які роблять замовлення раз через період, через 2, але воно все буде по наростаючій. Ніхто ж вас не змушує робити замовлення саме особисто для вас на такі суми. Ви просто починаєте рекламувати наш продукт. І далі я зараз вам розкажу, якими методами можна працювати, скільки часу треба приділяти. Ось це не потрібно продавати цілий день. Вам вистачить приділяти продажам, буквально збиранням замовлення, буквально годинку в день. Ви просто виставляєте пости, використовуйте різні методи. У нас їх є дуже багато. Навіть ви можете поспілкуватися з наставником, вона порекомендує, якими методами вона працює. На початку найкраще, звісно, це з теплим колом, про те, яке всі бояться. Але якщо ви особисто будете їм пропонувати, ви ж не пропонуєте їм там пройти реєстрацію чи що, ви просто пропонуєте, що от ви рекламуєте класний продукт. Ось, якщо ви на початках, я теж своїм новачкам кажу, якщо ви ще його не зовсім спробували, але людина вже вас щось запитала, ви почитайте інформацію, в нас на сайті багато є відгуків, запитайте в наставника, запитайте в чатах, інформації багато. Ось, і тоді по теплому колу от пропонуйте. Можна в день написати декілька повідомлень знайомим своїм близьким, що от я розпочала роботу в компанії Джерелі, тут достойний, високоякісний продукт, скину тобі там каталог. Ну, наприклад, якщо це ви будете працювати там переписками. Ви так само можете виставляти сторіси, записувати рілси, якщо ви цього не боїтеся. Але як для новачка саме простіше це просто написати декілька повідомлень знайомим і далі виставляти у Фейсбуці пости, наприклад, в Інстаграмі пости. Так, в принципі, в мене дівчата і починають. І я вам скажу, навіть на початках, якщо вона не може сама зібрати замовлення, після перших таких дотиків, виставлення постів, навіть у тому самому Фейсбуці, дівчата збирають замовлення. У мене не так давно був новачок, яка прийшла і сказала, каже, я хочу працювати, але, на жаль, я не можу зробити особисте замовлення. Я їй дала декілька рекомендацій, ось саме тих, яких розкажу вам я.
вистав, от напиши в Фейсбуці, що ти розпочала роботу в компанії, і зараз ти збираєш замовлення. Вона виставила декілька постів по продуктах самих топових. Це була наша оселя, Hair System, декілька батів. І щоб ви розуміли, вона за 2 дні, не знаючи фактично продукта. В принципі, її клієнти, які це було тільки її близьке коло, вона зібрала замовлення, пам'ятаю, на 39 балів. Тобто, ви розумієте, це взагалі круто, і я її з тим привітала, сказала, що вона велика молодчинка, і вона зрозуміла, що цей метод працює, що вона зробила за 2 дні чи 39 балів. Да? І от вона каже, що мені чекати, не робити замовлення. Я їй кажу, дивись, спробуй ще там день, 2, 3, якщо в тебе вийде зібрати від 60 балів, щоб ти мала вже постійну знижку, тоді зробиш так. Якщо не вийде, будемо оформлювати, і паралельно з тим ти будеш далі його збирати, але вже будемо включатися в рекрутинг. Що ви думаєте? Вона так загорілася, що вона за наступний день ще дозбирала і зробила замовлення, я вже не пам'ятаю, чи 68 балів, чи 72. Ну, тобто, це от тут видно була дівчина, яка потенційно прийшла на бізнес. Вона не мала коштів особистих зробити замовлення, але менше з тим вона жодному своєму клієнту не продала товар зі знижкою. Тобто вона ще заробила 30%. І потім вона мені сказала: Іра, ти знаєш, а я ще і заробила вже свої перші гроші. Тобто вона була настільки задоволена. Ось, хоча на початках для неї це казалося: ого, а як я це маю зробити? Ось просто декілька простих методів, буквально декілька повідомлень клієнтам, виставлення постів в соцмереж, і вона отримала замовлення на 60 плюс балів. Тому новачки, лідери, не нехтуйте тим, не нехтуйте соцмережі теж. Працюйте. Ось, ще згодом, як в нас з'являться каталоги, теж раніше ми працювали ще з каталогами. Беріть каталоги, не купуйте там 1, 2, візьміть декілька і просто можна навіть оформити його, десь там топові продукти, там БАДи повиділяйте собі, і потім, куди б ви не йшли, заносьте туди. Раніше, коли в нас постійно були каталоги, коли ми йшли в перукарню, заносили каталог. Я пам'ятаю навіть так: в одному магазині купуємо ковбасу, занесли каталог, в іншому купуємо масло, занесли каталог. І знаєте, воно ніби здається, ось порозносила теж, але ви потім приходите там через 2 дні і забираєте каталоги. Вас по часі це зайняло буквально нічого, година в день. Сьогодні ви роздали каталог, потім, можливо, повиставляли оголошення, зібрали шикарне замовлення. Через те я завжди відштовхуюся 60-100 балів мінімум, і коли ви навчитеся виконувати декілька цих кроків, для вас це буде взагалі не проблема. Ви завжди будете у всіх програмах приймати участь. Ось, ви зможете спокійно навчитися продавати, і, повірте, до вас в команду будуть приходити круті навіть продавці. Запам'ятайте ще одну таку цитату, що продажі не робляться за один раз. Це треба певний період часу, і тоді у вас знайдуться хороші клієнти, постійні клієнти, і продажі у вас будуть просто бомба. І ще одним – це є наше навчання. Дивіться, чому я завжди рекомендую, особливо на початках, як мінімум годину в день приділяти навчанню. Чи це буде самонавчання, чи це буде навчання, от прямий ефір буде якийсь. Для новачка все нове. І в голові настільки є хаос, що вона навіть, повірте, дивлячись, тут ти ніби як наставник з нею поспілкувалася, ви з нею провели якусь там планерку, там, можливо, десь координації якісь попроводили, але людина все рівно губиться, бо вона є новачком. Беремо з прикладу лідера. Онлайн-бізнес постійно змінюється, і там кожного разу щось треба вивчати. Нові інструменти, якісь. Минулого року, наприклад, працював шикарно, для прикладу, Facebook, цього року вже так не працює. Ну, я утрірую, але просто, щоб ви розуміли. Ось, коли я працювала, багато рекрутувала, дуже багато, ми тоді працювали ВКонтакті, потім ми перейшли працювати в Facebook, це знову ж нова соціальна мережа, яку треба було вивчати.
Спочатку вивчаємо ми, тоді ми доносимо інформацію в своїй структурі. Так само Інстаграм. Зараз я більше приділяю часу, наприклад, Тіктоку. Да, хтось веде суто там прямі ефіри, і він робить на цьому продаж. Хтось рекрутує. Я більше схиляюся до рекрутинга. Ось, але це не означає, що я так роблю і повинні робити ви. Просто тут є використання моїх порад, ось, що використовуйте TikTok для рекрутингу. Повірте, я знаю, що більшість з вас працює там в Інстаграмі, Фейсбуці. Для мене, наприклад, Фейсбук – це більше продаж. Інстаграм – це, напевно, більше, як би сказала, особистий бренд. А TikTok, він, да, там багато хто працює, але от навчіться в ньому працювати. І повірте, люди будуть у вас. Звісно, це треба, щоб була по рекрутингу, щоб це була не одна-дві сторінки в TikTok, це має бути декілька, але коли ви будете навчатися, немає, якщо, наприклад, ми не проводимо, ви можете подивитися в Ютубі це навчання. І я постійно це новачкам, які до мене приходять, я їм пояснюю, що ось ти зараз, у нас сьогодні немає ефіру, ти повинна все рівно хоча б годинку в день приділити навчанню. Коли вони мені починають розказувати, ой, я не маю часу, бо мені ж треба ще те поробити. Дивіться, навчання ви можете просто поставити збоку і, як то кажуть, варити їсти і його слухати. Ви ж не ведете безпосередньо ефір. Ось, тому ви можете його як фоном слухати. Все рівно те, що потрібно, ви обов'язково запам'ятаєте, але не нехтуйте тим. Обов'язково приділяйте хоча б годинку в день. Немає якогось ефіру, ви просто можете почитати книжку навіть. Там теж досить багато різних є навичок, дій, які дають нам результат. Ось, тому що чим лідер відрізняється від новачка? Тим, що ми постійно навчаємося, ми повинні поглиблювати свої знання, щоб передавати їх в глибину своєї команди і майбутнім новачкам, які будуть приходити до нас. Також обов'язково я завжди рекомендую, треба планувати не тільки день, тиждень, навіть і період. І по завершенню, наприклад, тижня, от приходить наш тиждень каталогу, я завжди його аналізую. Завжди. Я аналізую всі наші показники, скільки прийшло новачків, скільки активувалося. Ось, скільки, яка в нас, хто поробив замовлення, активність, яка в нас. Якщо взяти безпосередньо саме по рекрутингу, ось, я завжди ставлю планку. Якщо ми в середньому беремо там в день 1-2 реєстрації, значить на тиждень це повинно бути 7, 14, 15. Це залежить від того, як ми будемо працювати. Звісно, не завжди так буває. Ось тому це може бути і 10, але ви зрозумієте те, що якщо ви не будете приділяти багато часу рекрутингу, ви навіть і того мати не будете. 7, наприклад, тут я написала я 12, 7-12 реєстрацій на тиждень – це той мінімум, який, в принципі, вам дозволяє масштабувати вашу команду. Це не просто реєстрації, перелік голів, ні, це люди, які хочуть будувати бізнес, хто, можливо, вже пішов збирати своє перше замовлення, хто вже зібрав своє замовлення, хто вже включився в рекрутинг. Чим більше у вас в команді буде рекрутерів, тим більше у вас буде реєстрацій. Ви повинні бути налаштовані на те, що не всі зроблять замовлення. Я вже це казала раніше. Тепле коло – це в середньому 70% активності, холодне коло – це 20%. Але чим більше до вас буде приходити нових людей, тим більше ви будете масштабуватися. Ось, команда росте, знаєте, пропорційно. Ви працюєте, будуть приходити до вас рекрутери, вони будуть бачити, що працюєте ви, тобто буде створюватися дублікація. Ось, і от коли я, наприклад, працюю, і я там приділяю в середньому 2-3 години в день по рекрутингу, я точно знаю, що в мене буде як мінімум 2 реєстрації. Ось, буває 3, да, буває, що немає зовсім. Але я ж повторюся ще раз, у вас буде напрацьовуватися накопичувальний ефект. Сьогодні нема, завтра нема, значить післязавтра і на 4-5 день буде вистріл, буде їх 4-5. Нічого страшного, якщо ми беремо через те, я аналізую тиждень, ось тому що, так як і ще не сказала, що день-два немає, а за тиждень, вау, у вас прийшло там 10 реєстрацій. І знову ж ви аналізуєте, скільки людей зробило замовлення.
Це теж дуже важливий показник, щоб ви собі розуміли, наскільки ви будете розвиватися, наскільки, можливо, вам треба трішки десь піддати часу більше для рекрутинга, а, наприклад, не для замовлення. І другим показником це є особисте замовлення. Так як я говорила, що там, от, наприклад, 60-100 балів, да, ви можете його зробити зразу, от уже зібрати і собі зробити і забутися. Якщо це, наприклад, для початків, для новачків це є важко, можна навіть розділяти. Хоча б на кожен тиждень там 20-40 балів ви зібрали. Тобто, коли будуть паперові каталоги, кстати, ще на рахунок каталогів, у мене в структурі є дівчинка, да, яка вона працює тільки по замовленнях, да, і вона собі топові товари прям навіть на А4 пороздруковувала і з'єднала їх степлером і роздає людям. Да, вона, звісно, його не залишає, але от куди би вона не йшла, та перукарня, косметолог, вона прямо приносить, його показує, тому що їй дуже некомфортно працювати з онлайн-каталогом. От вона працює, якби один з таких методів теж ви можете собі занотувати, самі хоча б топові. Вона не всі роздрукувала, але самі топові, і вона таким методом збирає свої замовлення. Ось, кажу, можете навіть розділити замовлення на кожен тиждень, там 20 балів, 30 балів. І якщо все сумарно додати за 3 тижні, так як у нас діє період, в середньому це буде 60-100 балів. Коли ви будете системно це робити, повірте, у вас постійно буде і рекрутинг, і будуть результати і по рекрутингу, і по продажам. Звісно, це може бути не з першого дня, не з першого тижня, але це все буде поетапно, ви будете виконувати і буде у вас іти результат. Наступне, про що я би хотіла поговорити, це про делегування. Це, якби, знаєте, для лідера це теж дуже важливий етап його росту, розвитку в бізнесі через те, що ми звикли все робити самі. А з часом це виходить дуже складно. І приходить певний етап, коли ви бачите, що ви просто не встигаєте. Ви рекрутуєте, ви збираєте замовлення, ви розвиваєте велику структуру. І знаєте, коли ви стаєте вже, наприклад, беремо середньо директором, ви розумієте, що у вас дуже велика команда, вам треба поміж того провести якісь планерки, можливо, зідзвонитися з лідерами, десь з лідерами зробити якусь координацію, тобто окремий зідзвон саме з потенційними лідерами, десь зробити зідзвон з продавцями. Є ж такі люди, які люблять ще, щоб їм прямо донесли інформацію. І це все час. І ви розумієте, що вас не вистачає для головного, наприклад, для того самого рекрутинга. Тому на певному етапі я рекомендую делегувати, починати вже делегувати. Якщо ви, для прикладу, розвиваєте свою структуру і передаєте своїх новачків, от вже там зробили новачки замовлення, ви бачите, що вона ніби активувалася, починає щось робити, і ви бачите, у вас є в структурі там 2-3 потенційно таких крутих менеджера, там, чи вже там грант-менеджера, допустимо, щоб він ставав сам відповідальний, ви можете своїх людей трошки передавати йому, обов'язки передавати йому. Елементарно, тобто ніхто ж не каже, щоб повністю перекинути всю свою роботу на нього. Ні, поетапно. От для початку, якщо от у вас з'явився, для прикладу, менеджер, і ви бачите, що людина готова працювати, розвиватися, ви можете, наприклад, от дивись, сьогодні я тобі дам задачу, от в тебе в структурі є там Маша, Катя, давай ми разом проведемо з ними там планерку, от ти почнеш їм сьогодні розказувати, як рекрутувати. От ти ж класний рекрутер, вони ще цьому не навчилися. Хоч навіть ці люди, допустимо, були зарекрутовані, наприклад, вами, але ви бачите потенційно, що от вашої Олі, менеджера, гарний результат, і ви от тих 2 дівчаток опускаєте їй, і вона з ними починає працювати. І для початку саме елементарне, навіть якщо Оля класно рекрутує, ви їй показуєте, ви їй кажете, от давай, проведи їм планерку, розкажи, ми зберемося в 4, от я, ти і тві дівчинки, ти розкажеш, як ви будете працювати, як ти це робиш, що в них не виходить. Ви повинні передавати
досвід, щоб ваші лідери теж ставали самостійними. Бо якщо ми все будемо робити за них, повірте, ну вони не будуть самостійними. Вони звикли, що ти як мама, ага, покажеш, розкажеш, подаси, зробиш, а по суті вони не самостійні. Тому я завжди рекомендую на певному етапі делегувати обов'язки, почати з самого простого. І, в принципі, я вам скажу чесно, після того, коли ви передаєте ті обов'язки, ваші лідери стають самостійними, тому що перед ними стає відповідальність. Ага, наставник ж довірила мені тих людей, значить, я мушу з ними попрацювати. Але ви, знову ж таки, не чекайте, коли вам наставник скаже, там, Оля, а ти перевірила, там, Маша, Катя зробили замовлення, Маші, Каті вийшло те чи інше. Ви повинні вже самостійно їх контролювати, перевіряти. І якщо десь щось на якомусь етапі в них не виходить, наприклад, ви вже тоді розбираєтесь особисто. Ви згадуєте, як з вами працювали. Тому це делегування – це теж досить важливий етап в нашому бізнесі, але ви повинні навчитися цьому через те, що ви, коли у вас буде структура розвиватися, станете ви директором, корпоративним директором, повірте, ви просто фізично не зможете працювати, тому що ви будете розуміти, що у вас обов'язок треба працювати з командою, вам треба з тим попрацювати, з тим, і саме на основні ваші дії, на рекрутинг беремо, тому що це є основа нашого росту бізнесу, і так як я казала, це займає 80% нашого робочого часу. Вас просто не буде вистачати, ви просто будете вигорати і фізично будете дуже втомлюватися. І коли от ви як будете делегувати, ось повірте, в вашій структурі тоді почнуть вирощуватися сильні лідери, сильні партнери. І ваш бізнес почне ще більше масштабуватися, бо ви будете розуміти, що я передала людей Олі, значить я вже можу розвивати там Катю чи Машу, наприклад. Ось і так воно буде згодом вас розвиватися. Тому просто навчіться. Можливо, це є важко, да, але на це потрібно час. І от знову ж таки, справжній лідер вимірюється не тим, скільки він робить сам, а тим, скільки сильних лідерів він виростить. От через те делегувати це дуже важливо. Вчіться цьому і не бійтеся. Перша буде шишка, друга шишка, а далі, повірте, результат в них буде шикарний. І ось саме те, про що я говорила перед тим, як не вигоріти в бізнесі. Оце якраз через те потрібно делегувати обов'язки. Тому що коли ми працюємо постійно, ми працюємо по системі, рекрутуємо, працюємо з командою, з продавцями, зі всім працюємо, ось приходить той момент, коли ви вже просто все, ви як загнані коні, ви не маєте ні сили, ні здоров'я, і приходить той етап, коли ви вигораєте. Щоб такого не було, от частинку обов'язків, так як казала, передавайте своїм лідерам. Дивіться, ви є директор, а то є, наприклад, менеджер. У вас директора набагато більше обов'язків, чим в менеджера. В нього основно буде працювати з 2-3 тими потенційними партнерами, яких ви перевели, чи які в нього з'явилися. Ось, а вас же ж поміж того ще є багато лідерів. Ось, так само, коли ми починаємо працювати не в системі. Ви починаєте хаотично це все робити. Тут я побігла те зробила, тут я побігла те зробила, тут побігла те зробила, і відтоді ви не зробили нічого. Це, по суті, те саме, коли ви починаєте рекрутувати, як я казала на початках. Коли ви сідаєте рекрутувати, не відволікайтеся, ви просто рекрутуєте. Тому що коли ви будете... Тут позвонили, тут ще щось зробили, відтоді не рекрутинга, не росту, і ви починаєте зливатися, вигорати, бо у вас нічого не виходить. Обов'язково плануйте реальний обсяг своєї роботи. Чи це буде день, чи це буде період, чи це буде тиждень. Якщо я, наприклад, скажу з власного досвіду, якщо я знаю, що в мене поміж моєї роботи, в мене ще є рутина сімейна, яку мені потрібно зробити. І я знаю, що, наприклад, от завтра мені треба буде поїхати кудись там, да? І я знаю, що це в часі в мене займе там 4-5 годин. Я розумію, що я не можу сьогодні, наприклад, там провести пленерку 5 командам. Я можу сьогодні поспілкуватися з однією, тому що в мене основа є рекрутинг.
Не заганяйте себе. Просто ви розумієте, що обсяг вашої роботи буде залежати від вашої енергії. Якщо у вас не буде енергії, повірте, ви взагалі нічого не будете робити, і ви плавно будете спускатися, і взагалі не будете виконувати навіть тих обсягів, об'ємів і взагалі того плану, який ви собі будете прописувати, тому що ви будете втомлені дуже. Робота блоками, а не цілий день. Це, в принципі, про те, що я казала, що не робіть нічого хаотично. Якщо ви прописуєте в цю годину, я сідаю рекрутувати, наприклад, потім я знаю, що я десь там їду по справах, можу зайти там, навіть зустріч провести ви можете. Ось, хай це буде чітко по часі. Старайтеся це робити не хаотично. Бо ось ця, скажімо так, несистемність, вона постійно призводить до того, що нема ні рекрутинга, нема не продаж, нема нічого. І коли ти починаєш виясняти, дзвониш, відкриваєш там дівчинку, а що це в тебе немає новачків? Ти що, не працюєш? Ой, та я там те, та я там все. Да, всі ми люди, це є життя, десь випала, десь захворіла, десь там ще там щось. Але коли ви постійно в системі, у вас буде результат. А система – це ваша енергія. Тому обов'язково не замахуйте себе. І саме основне – залишайте час для відпочинку і сім'ї. Скажу особисто з досвіду. Коли я прийшла тільки працювати в компанію, в мене вихідних не було. Я і суботи, і неділі, і все працювала, і зранку до ночі, і я жила постійно в роботі. Але прийшов той момент, коли я зрозуміла, що треба робити вихідний. Тому обов'язково, яка би ситуація у вас не сталася, завжди неділю робіть собі вихідним днем. Вечір приділяйте сім'ї теж не перед тим, коли там вже коли лягаєте, ви собі рекрутуєте, а от годину приділіть просто сім'ї, розвантажтеся від всього, просто розвантажтеся. Це навіть не стосується бізнесу, це навіть сімейної рутини стосується. Просто розвантажтеся і повірте, вечірній нічний рекрутинг у вас буде офігенний. Ви просто сідаєте і шпарите стільки, тому що ви розслабилися від цього, ви набралися позитиву, енергії і сідаєте працювати. І ми вже ближче доходимо до кінця. І саме що хочу сказати, рівень нашого доходу буде, в принципі, залежить від рівня нашої дисципліни. Саме про те, що я, в принципі, перед тим і говорила. Наш бізнес будується не один день. Я вам говорила, я в компанії вже 10 років, я постійно навчаюся, я постійно щось нове дізнаюся. Рекрутинг, він має бути на постійній основі. Чи в мене є статус національного директора, і це мене, можна сказати, мені хтось сказав, о, то ти вже ж можеш все делегувати і взагалі нічого не робити і не рекрутувати. Повірте, так не відбувається. Бізнес – це постійна наша робота. Да, він робиться не один день, він робиться рік, два, три. Це як і традиційний бізнес. Ви ж не поставили сьогодні магазин, а потім лишили його і побігли десь. Ні, ви постійно там є. Так само і наш бізнес. Ми працюємо щодня, ми працюємо системно, і тільки в системності будуть приходити до нас сильні новачки, сильні лідери, і буде наша команда масштабуватися. Тільки по системності і по чистій дисципліні. По рекрутингу це є накопичувальний ефект рекрутинга, по продажам це, знаєте, не виділяйте на продажі цілий день, тому що мала теж такий відступ зроблю, мала такий досвід з дівчинкою, коли вона прийшла до мене на бізнес, пішла збирати замовлення і каже, я не встигла сьогодні рекрутувати. Кажу, чому? Я збирала замовлення. Кажу, що ти цілий день замовлення збирала? Ну да, я цілий день, я писала пост, в мене на пост пішло 1,5 години, ось, я поки написала повідомлення, а там те, а там все. Тобто людина цих 4 години, яких вона пропрацювала просто на збирання замовлення, і відтоді вона його не зібрала. Ось, тому, так як я казала, на замовлення вистачає годинки в день, більше не треба. Все інше ви приділяєте рекрутингу. Системність – наше масштабування. Да, це теж якби така моя особиста порада. Не потрібно все робити ідеально, тому що, знаєте, я помічаю дуже часто в нас в Інстаграмі, все повинно бути ідеально. Я, в принципі, теж досить
така сама людина, я не можу там в Інстаграмі щось виставити, якщо воно в мене буде не ідеальне. Я постійно прискіплива до себе особисто, те не так, ага, я десь там не допрацювала, не доробила, я не можу виставити цей пост, бо там я ж не перевірила, чи всі коми на місці, бо я розумію, що от десь хтось там прочитає і мене засміють. Не робіть такого. Не робіть. Будьте простішими. І повірте, на простіше люди йдуть краще. Я це помітила уже по своїм дівчатам. Ті, які ні про що не думають, виставили, в них є вже і плюсики, і якісь продажі є. Так простіше. Так простіше. І коли ви будете щодня робити трошки продажі, трошки рекрутинг, трошки навчатися, це більше, в принципі, буде стосуватися саме до новачків. У вас буде цей складатися пазлик. Тому що, в принципі, основа бізнесу – це, знаєте, пазлик, який складається з 3-5 частинок. От як ми складаємо пазлики, ми не можемо картинку з'єднати, поки всі пазлики не приєднаються. Якщо в нас не буде рекрутингу, ми не будемо масштабуватися, в нас не буде розвиватися структура. Якщо в нас не буде продажів, знову ж таки, в нас не буде товарообігу. І якщо ми не будемо навчатися, ми не будемо взагалі знати, що робити, що пропонувати, як рекрутувати і взагалі які дії нам потрібно робити. Тому маленькі дії, повірте, приведуть вас до величезних результатів. Не шукайте секрету успіху, секрету ніякого немає. Звичайний секрет – робити правильні дії щодня. Робимо кожен день, хай це буде навіть, якщо ви не маєте 4 години вільного часу, хай це буде навіть 2-3, але щоб це було чітко приділений час саме вашому бізнесу. І маленькі ці кроки, да, вони вам приведуть не за місяць, не за 2. Через рік ви побачите, які ви будете мати результати. Просто не здавайтеся, не зупиняйтеся, розвивайтеся і будете успішними, величезними командами, будете отримувати автобонуси, премії, квартири, будинки. А це все закладено в нашому маркетингу. Тому я всім вам бажаю успіху, росту, розвитку. Рада була бути присутня, розказати вам, поділитися темою. Дуже сподіваюся, що вам це сподобалося і ви візьмете щось для себе теж для роботи. Всім гарного вечора!